Друзі, це я вас не зову до себе, це я ганяю комарів. Вітаю всіх на каналі про спінінг. Це просто щось нереальне, щось неймовірне. Стільки комарів я не бачив в житті. Бачив тільки, коли показували там Сибір десь, або, я не знаю, якісь там іншу планету. От тоді, бачите, дивіться, тільки тоді я бачив таку кількість цих літаючих істот. Дуже буде важко сьогодні ловити через це, але ми сьогодні приїхали на старицю Десни. Ми сьогодні будемо ловити з човника, нарешті, бо Десна вже по нересту відкрилася. От, і ми вирішили сьогодні відвідати наші місця, але це не без труднощів, тому що, щоб сюди проїхати, ми трошки покаталися. Поля всі затоплені, і, до речі, до цього старіку не дуже багато їхати по полю, але ми приїхали, велике озеро, все, проїхати неможливо, по спутнику шукали, як це зробити, і нарешті, там через грязюку, через багнюку, але ми пробралися. І сподіваюся, що комарів ми будемо кормити сьогодні не дарма. Треба, до речі, купити собі той прилад, який їх ганяє, тому що це просто щось, це просто жах, друзі. Ми поки зібрали лодку, хана. Ладно. Так, коротше, будемо сьогодні ловити твічингом. В мене сьогодні, зараз я вам давайте одразу покажу, чим буду ловити. Це Daiwa Power Mesh. Daiwa Power Mesh з катушкою далі Daiwa Zillion. От, і здоровенні воблери. Будемо шукати сьогодні щуку. Закид. Нарешті в цьому сезоні. О, єсть. Так, починаю я з воблера Magul. Якщо я не помиляюсь, там 130-ка. Одразу то, що я бачу, є дуже така негативна штука для рибної ловлі. Це дуже-дуже висока вода. Друзі, просто неймовірно, наскільки вона піднялась. Ми зараз поставимо діпера, щоб побачити саме наскільки піднялася водичка. Але от в цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо, твічимо, тут завжди така глибина, там 0,5-0,7 метра, ну максимум метр, але зараз, я думаю, тут метра 3 так точно. Тому з одного боку це класно, що ця затока, вона з'єдналася з Десною, а це значить, що сюди заходила щука на нерест. І я так думаю, що тут риба могла сконцентруватися і залишитися, тому що щука, як правило, вона полюбляє такі всякі шкіряки, тому що тут дуже багато там дрібної рибки, і вона тут залишається жити. От. Ну, а з іншого боку, поки така висока вода, то нічого доброго саме для риболовлі в цьому немає. Це вже помічено. По високій воді дуже погано клює. Взагалі цей сезон дуже-дуже складний, тому що от скільки ми їздимо, от, наприклад, на того ж жереха, от я вам чесно кажу, що ми виїжджали от цілий травень, може там в когось і були вдалі риболовлі, попадали, да? Але, бо це така складна риба, на неї треба попасти. Її треба знайти, попасти, і там повинно дуже багато скластися всіляких факторів. От. Но я вам скажу так, що
Ми виїжджали цілий місяць, разів з 10 я був, і як бачили на моєму каналі, вийшло тільки одне відео. І вийшло саме через те, що ми нічого не могли спіймати. Зараз ми знайшли, де він є, і ще покатаємось. Ну, я вам чесно кажу, ще три виїзди, все, якщо я його не спіймаю, цілеспромовано їздити більше поки що не буду. Тому що це все паливо, це все гроші, це все час, а спіймати ми його не можемо. Не знаю, з чим то пов'язано, чому саме в цьому сезоні ми не можемо його спіймати. Знаю, що люди попадали на непоганий кльов, але ми, коли приїжджаємо, завжди чуємо одну і ту саму історію, що клювало або вчора, або завтра. Але не в той день, коли ми приїздимо. Так, ну що, ми твічимо зараз крупними воблерами. Маленькі ми не брали, у нас мінімум буде сьогодні 110-ки, 110, 130, 160. Є у нас резина, я на всякий випадок взяв вудку 1.18, це якщо там вдруг прийдеться, нам джигувати, ну, силіконом таким, типу, 3-4 дюйми. Але що я думаю, що будемо сьогодні максимально намагатися все ж таки твічингом спіймати. Тим більше зараз, в цей час, щука повинна бути вже активна і досить непогано відзиватися саме на воблери. Але єдине, чим може, що вона може завадити, це ось така висока водичка. От. Ну і є крупний силікон, який ми можемо, щоб не переодягати вудки, з мульта кидати. І, в принципі, можна буде так спробувати. Так, до речі, це в мене Power Mesh 5.25, модель 11.008.01R. Ну, це артикул, а взагалі ось, зараз отак стану, PM682MLFBAR. Класна палка, класний дизайн, класно вона твічить, але в цьому тесті вона отак чітко працює по 110-кам, 130-кам, таким не дуже пористим 130-кам. 160-ку вже, ну, ще можливо, 160-ку ще можливо, але так дуже вже на такій грані, так і вже йдуть провали. А ось 110-130, саме воно. 90 непогана ця вудка твічить і дуже прикольно кидає. От. Ну і покатушки. Бачите, що сьогодні в мене не Мітаніум, мій улюблений шимановський. Це теж моя катушка. Перша катушка, яку я купував, це Дайва Зіліон. Дайва Зіліон СВТВ. Передатка 7.3. Бачили ми тільки що пару вихідів. Жаби вже ржуть з нас, що у нас нічого не клює поки що. Так, я магульчик знімаю. До речі, 130-й. Магул мінус 130 СП. Класний вопчик. Так, дивимось, що поставимо. Давайте спробуємо оцей стіз. Дайва стіз мінул СП-СР. Колись він дуже мене врятував на одної з риболовлі, коли ми з Галашем їздили, взагалі нічого не могли спіймати. І навіть в центрі міста ми все ж таки нам вдалося спіймати. Ось такий, я його називаю клоун, кольор клоун або алкаш. Напишіть, як вам більше подобається, клоун чи алкаш. Чому алкаш, бачите, бо в нього ось нос червоний, щоки червоні. Так, друзі, перша риба велетенська просто. Влупила так, що просто хана. Ну дивіться, яка. Просто подивіться на цю неймовірну велику щуку, яка за розмірами трошки більше, ніж мій воблер. Дивіться. Влупила на паузі. Да, не так, Толя, вона, блін, гахнула, я тобі ж бачиш, так сказав, єсть, Толя, є. Бо таке було відчуття, наче там така кілушка. Кілушка, а вона не кілушка, ніфіга. Чи то я вже за мультом скучив, забув, як на нього круто відчуваються клюваки. Слухай, ну кидає зараз, блін, після ТО просто офігенно. Толя, як тобі? Це я вчора в грилі на балконі нажарив, будемо сьогодні шашлики їсти. Але зараз не про це. Так, друзі, зараз ми поставимо діпера.
І мені колись писали, зараз я достану, побачите. Мені колись писали, типа, нафіга оця от приблуда. Це оригінальна струбцина для діперу. Я вам в наступному відео зроблю огляд і розповім вам, для чого вона потрібна насправді. Бо я останні риболовлі їздив постійно зі шнурком, як мені писали. Нафіг вона надо, треба брати шнурок. Ні, шнурок то все фігня, і я вам в тому огляді розповім чому. Зараз ми її зберемо. І тут все просто, дивіться, бачите, тут ось так навінчується сама струбцинка сюди. Так, ставимо йому зараз саме не для пошуку риби, хоча може якусь біль ми знайдемо і спробуємо там половити, може окуня якогось, якщо щука не буде клювати. Але нам цікаво знайти саме канавки, де вони з нас знаходяться, так, і половити по цим канавкам. Так, ось дивіться, монтується це все ось таким чином монтується. І мотузочку я все ж таки прикручую сюди, але це більш страховка. На всякий випадок. Мало ли що, він, звісно, нікуди не дінеться звідси. Але мені так спокійніше, щоб він був ще через мотузочку прив'язаний до човника. Так, все. Повністю наш монтажик виглядає ось таким от чином. І зараз ми його прикручуємо до човника і підключимо смартфон. І даний халот нам допоможе знайти потрібні для нас глибини. До речі, ну дивіться, у нас тут і карта є, бачите, вже відмальована нам. До речі, ось дивіться, оця от штука, яку ви, отак от, певно, що краще вам видно, ось ця от штука, це термоклін, бачите, у нас же термоклін. Це каже про те, що під ось цією полоскою там немає кислороду і менше його кислороду, і, в принципі, рибка повинна триматися над термокліном. Толь 4,20. Да, глибинне щось ставити. Так, ну що? Шукаємо. Зараз у нас, от, до речі, стоїть кут, бачите, 1,5 метра радіуса показує нам. Ну, можна зробити, бачите, тут три луча, можна поставити 47. 47 градусів, бачите, при 47 градусів одразу в нас 4 метри радіус під човном. Ну, це коли ви шукаєте рибу, коли вам потрібно чіткіше відмалювати рельєф, то тоді треба ось ставити ось 20 градусів. От. І це ось оптимально. Давай-ка я зараз поїщу бровку, ти посмотри, я потім. Ну, зараз от 3. Зараз смотри, где как. Зараз 3,8. Слухай, ну бровка вона там. Ні, з цієї сторони ж теж канавка була, по-моєму. Тут 3,8. Ні, так вона трошки далі. Зараз же ж затоплена дуже. Я розумію, скільки? 3,7 метрів. Отут хлопці 3,7. Тут, як правило, у нас в цьому місці метр був. Друзі, на очах, прям на очах вискочила щука. Прям тупо на очах. Давай, іди сюди. Під човном, на нив під човном ось. Так, друзі, ну ось, бачите, в піявочках, піявочки тут такі. Ось така от щучка порадувала, тому що ми вже з Анатолієм почали трошки засинати. І от ота мала, і ось ця от клюнула на оцей воблер. Я ще Анатолію кажу, якось в таких кущах вона не може тут стояти, щоб клюнути. І майже на цих словах вона вискочила і все ж таки, от така от, дивіться, от така от. І все ж таки ось така от невеличка, але
дуже гарна щучка нам клюнула. Так, давайте будемо її відпускати. І будемо далі шукати. Все ж таки сподівання на те, що щось можна спіймати, все ж таки є. Бачите, дві штучки вже від нуля ушли. Будемо продовжувати. Або, ну давайте, ні, все ж таки щось мені хочеться стіза поставити. Стіза. Так, ну давайте. Якби він в мене ще плаваючий був, той стіз. Ось є оранжевий. У мене є класний ось реаліз, оцей плаваючий. Оцей можна провести тут як завгодно. Слухай, де в мене? Щось не бачу я того воблера. Ладно, давайте поставимо ось цього оранжевого. Оранжевого даю стіз. Так, він якраз ось на такій глибині повинен працювати. Ну, коротше, ми з Анатолієм побачили, що щука тримається саме ось, ну, так як я вам і казав, ось тут в кушерях, але ми не вірили в те, що вона тут якась активна, але я тут її і очами побачив, і плюс тільки що у Толіка був схід. Тобто вона атакувала. Чуєш, да? Вихід тільки що був десь. Так, враховуючи те, що у нас є відчеп, то ми можемо собі дозволити в таких єбінях ловити. Якщо ми там десь якось зачепимось, то фіг з ним підпливемо та відчепимо. Блін, ну місця, ото знаєте, як дивишся на Discovery десь. Да, Толь? Десь на Амазонці. Так, треба туди пробувати. Давай трошки пройдемо. Жаби квакають. І тут, от, до речі, друзі, я от бачу з води, такі поодинокі кущі теж стирчать. Класна трава, в якій полюбляє стояти щука. Ось ми зараз і будемо проловлювати. Ну, Толь, я думаю, що отак, щоб ти міг туди кидати. О, щука тільки що промазала. Да, ти представляєш, прямо на очах. Я в шокі. Ну от чого вона не цей? Прикинь? Одна б зболіла б. Трьоха, да? Єсть. Ще й на камерку. Опа. Так, ну що, я сьогодні вже щук наловив, ого-го. О, місце два класне. Так, ану, заспокойся. О, все, тобі до окуліста тепер треба. Оченятку-то ти собі пробила. Оце така і промазала, поняв? Так, ну бачили, друзі, да, все ж таки запрацювала наша тактика проловлювати ось ці шкіря, ці мангрові зарослі.
щучка невеличка, не крупна, але вона тут є, вона стоїть. А чому вона тут стоїть? Тому що, ну, по-перше, вона позабивалася вся в траву зараз, а по-друге, тут реально, ну, от заходиш і є мальок. Є мальок. І от вона заходить сюди за цим мальком, тому вона тут, в принципі, і клює. Да, тут дуже з травою. Не дуже оце толь місце, треба там трошки, може туди спробуй зайти. Мене зовуть Вася, а тебе як? А мене Толя. А може клюнеш, а може ні? Так, я зараз перейшов, хочу все ж таки на силікон спробувати. Толя все рівно ловить на воблери, тому. Мені здається, що силікон зараз тут така травичка, що він краще на джиголівці пройде, ніж воблер. І моя ловля буде трошки ефективніша. Ну, я так, як мінімум, думаю. Ну, і зараз теж нас підносить до такого цікавого місця. Ну, це на прорив. На прорив треба ловити. Чіпляєшся джиголівкою, потужним вудлищем прориваєш собі і все. Я от хочу саме пообловлювати такі дуже погано доступні місця, бо воблер там точно не пройде, а так от під кущі можна приманочку покласти туди і пройтись там, де ще ніхто не кидав. Що, куди, Толь? Далі, да? Ту сторону будемо пробувати? Все, закінчили. Дуже складна сьогодні трудова була риболовля. Самі бачили, лазили там вже по таким шкірям, і силіконом, і скіпінги літали туди під кущі, і воблери. Ну, найкраще себе сьогодні показала в мене два воблера. Це Steve's Minnow від Дайва 128 СП-шка і шакаловський Max Squat. Я залишу в коментарях посилання на ці воблери. От сьогодні я спіймав три щуки, і ще було в мене два виходи. От два виходи було саме на стіс, на дві штуки я спіймав на Максквад, і одну я спіймав на Duo Realis. Ось такі ось справи. От Толіку теж був один вихід, цікаво вийшла щучка. Промахнулась, бачили ми її очами, і ще ми, коли зайшли в ці шкіря, да, там, де оці затоплені дерева, я поки стояв, в окулярах побачив там таку закілушну, ну, десь така 1.5+ точно, щучка так тихесенько з-під травки пішла. Але вона не хоче клювати, тому що вона сидить в цій траві, дуже-дуже висока вода. По ехолоту ми побачили, що в тих місцях, де ми, ну, як правило, ми ходимо там десь метр, то зараз там 3,70. Тобто ви представляєте, да, наскільки рівень води, яку площу взагалі затопило, що ми дуже-дуже складно сюди добиралися. Тому якщо ви плануєте поїхати десь на Десну і дуже багато вам потрібно їхати через поле, подумайте, чи зможете ви туди проїхати чи ні. Все, друзі, дякую, що ви подивилися. Обов'язково підтримуйте вподобайку моє відео, підписуйтесь на мій канал. Це дуже важливо, це мене спонукає на нові зйомки, на нові пригоди, знімати для вас класні відоси. Ну і побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення.